Цією вулицею ще донедавна неможливо було проїхати. Ями просто вражали своїми розмірами. Капітально ремонтувати дорогу було ні з чого. Село дотаційне і бюджет не дозволяв спрямовувати кошти на розвиток інфраструктури. Цей населений пункт знаходиться осторонь від траси, а для таких не часто знаходяться кошти в обласному та районному бюджетах. Однак Матієву пощастило, гроші таки виділили. Нам виділили з районного бюджету, це повністю тоді 1,5 мільйона гривень. В минулому році виділили з обласного бюджету. Я ходила до москаля Геннадія Геннадійовича, просила, виділили 302 тисячі гривень. Із району я отримала 70 і ми ще мали свої 92 тисячі. До кінця цього року в селі мають відремонтувати ще одну ділянку дороги при в'їзді до населеного пункту, адже тут ситуація також незадовільна. Проектно-кошторисна документація, зі слів Еріки Ворю, вже готова. Крім того, цьогоріч з районного бюджету було виділено кошти на ремонт будівлі сільської ради. На перекриття даху адмінбудинку ми отримали тоді 199 тисяч гривень і на внутрішні ремонти наші. І з цього ми зробили красивий, нормальний ремонт, так що вже можемо спокійно тут розписувати молодих. Окрім того, в липні на сесії Виноградівської районної ради було виділено 300 тисяч гривень на заміну системи опалення в місцевому ДНЗ. І це ще не все. На території цього населеного пункту зводять новий садок. Зводять його за сприяння греко-католицької єпархії і за угорські кошти. Проте, незалежно від віросповідання та етнічної приналежності, навчатися зможуть усі діти. Зі слів сільського голови, потреба появи ще одного ДНЗ стояла гостро, оскільки дітей в селі побільшало і місцевий садок був переповнений. Здати в експлуатацію навчальний заклад планують до кінця цього року.